Всім доброго дня! Сьогодні на огляді акумулятори від компанії EVI. LF100, здається, вони називаються. На QR-коді немає точно моделі вказаної, але там LF100 і ще якісь букви M, здається. Ось так вони виглядають. Відразу скажу, акумулятори, я думаю, що нові. Там ніяких проблем з ними не буде, але протестую. Акумулятори від компанії TUDETECH. Я вже у них замовляв акумулятори, у мене досвід виявився негативний для мене. Це замовили хлопці для своїх власних потреб, 27 штук, здається. І їм привезли під замовлення, типу, з Китаю ці акумулятори. По термінам поставки я так зрозумів, що вийшло трошки довше, ніж було обіцяно, близько 100 днів. Більше 90 днів точно, типу в кінці грудня замовили, підписали договір і отримали десь 7 квітня. Хлопці загалом не мають претензій до компанії, я так розумію, тому що їм компенсували там вартість доставки, якусь знижку дали, тому загалом там по термінам поставки питань немає. Глянемо їх більш детально. QR-коди видно, що не перебиті, вони оригінальні, нанесені добре, пластик. Цей ізолятор, він також новий, немає пошкоджень ніяких. Виглядають банки красиво. Термоусадка не перепакована. Ну, наскільки я бачу, вона загинається під верхню цю пластикову захисну плівку. І реально класно виглядають банки. Ми перевірили опір у всіх 27 банок. І вибрали просто так, в рандомному порядку 4 штуки, щоб протестувати наємність. Всі вони мали опір 0,35-0,36 мОм. Для 100 ампер-годин це нормально загалом, тому якісь там конкретні вибирати банки не стали. Просто взяли в рандомному порядку 4 штуки. Бачимо 0,35 мОм, так, напруга 3,292. По напругі, здається, були трошки відхилення, типу саморозряд може бути дещо відрізнятись, поки вони приїхали. Тут навіть 0,34 мОм, 3,292, аналогічна напруга. Акумулятори вже відстоялись, нагрілись, і опір міг дещо зменшитись порівняно з тим, як ми вимірювали. Напруга дуже схожа. Ну, от ця банка трошки. Ну, але знову ж таки, може бути різний відсоток заряду у них, 0,33 навіть. Ну, питань нема. По опору для 100 ампер-годин акумуляторів це нормальний опір. Виробник заявляє до 0,5 мОм, здається, критичний. Критична верхня межа. А так, 0,34 це 0,35, нормальний опір. Тим паче формат комірок, він такий продовгуватий, не в висоту, а в ширину. Тому там опір може дещо відрізнятись від високих комірок. Приварені лазером шпильки, приварка досить непогана, ніяких претензій, виконана якісно. Клапани, ну, реально, гарні банки, нема до чого придовбатись. Якщо так 4 штуки поставить одна до одної, то, в принципі, деякі щілини є. Зараз глянемо такі найбільш критичні, те, що я бачу, по геометрії. Ця банка трохи має, напевно, відхилення по геометрії. Ну, дійсно, біля електродів дві області вздуття. Типу, посередині виходить яма близько 1 мм. І по краям також спади. Ну, типу електроди трошки випирають порівняно над основним корпусом. Ну, як вже бачили, багато акумуляторів тут близько, ну також міліметр посередині яма з цього боку. Тому загалом нічого критичного, стягнуть їх добре, або і не стягувати, хто як вважає за потрібне, і будуть працювати. Вага 1964 грама. 66.
67. 54. Ну, розбіжність невелика, майже під копірку. Дата виробництва акумуляторів відрізняється в цих чотирьох комірок на один день. Ця друга виготовлена 1 червня, здається, 22 року, а всі інші 2 червня виготовлені. Ми коли тестували на опір, то я бачив деякі банки, які виготовлені були з розбіжністю в тиждень, здається. Ну, типу, дата виробництва не всіх однакова, а плюс-мінус там до одного тижня відрізнялася. Чому така розбіжність по датам? Ну, як і в інших магазинах, то там і в тому Шенкон так само я отримував акумулятори, і була розбіжність в банках. Реально там і тиждень був, і може і більше навіть. Я думаю, що все одно ці банки проходять якусь відбраковку. Типу, вони не підійшли автовиробникам там чи іншим замовникам, і їх відбраковують, бо якісь параметри там не підходять. Типу, та ж геометрія якісь не ідеальна, або поємності трошки не дотягнули і так далі. Це не обов'язково вважати за категорію Б, тому що це може бути категорія А, але там А1, А2 такого плану. Типу, по якимось параметрам не підійшли замовнику. Тому нічого, думаю, в цьому нема критичного. Поємності протестуємо і побачимо, скільки саме віддадуть ці акумулятори. З'єднаю зараз їх послідовно, затисну струбцинами, підключу зарядний пристрій через БМС-ку, заряджу. І після заряду розряджу електронним навантаженням АТОРЧ одну комірку, а далі спробую прогнати через спеціальний тестер акумуляторів ЗКЕ. Подивимось, як він працює, я перший раз буду ним користуватись. Цікаво, яка буде відмінність поємності між АТОРЧом і спеціальним, скажімо так, сертифікованим приладом. Показники поємності ЗКЕ електронного цього навантаження тестера акумуляторів AliExpress приймає до розгляду в диспутах, ну і взагалі рахується досить непоганим пристроєм для тестування акумуляторів. Ну, в іншому місці? Найгірше. Ну, це найкраще, скажімо. А, найкраще? Так, я не бачу. Так, ну, десь можемо поки показати, якщо відрізняється, там, так, 5. Так, чим менше опер, тим краще. Так. 5-6, кажеш. Та, на сотка може бути. Пухи по 4 навіть. Зарядив другу комірку, запускаю на тест. Значить, заряджав до 3,65 вольт і даю годину відстоятися, як даташит того вказує. Це друга комірка. Стосовно заряду, значить, заряджаю до 3,65 вольт і коли струм падає до 1 ампера, приблизно припинив заряд. Такі ж само режими заряду буду виставляти на автоматичному зарядному, зарядно-розрядному пристрої. І порівняємо тоді значення. Фактичний струм по кліщах близько 20 ампер, в принципі, схоже на правду. Тест завершився, акумулятор віддав 106,2 ампер-години, здається так. Тест тривав 5 годин 18 хвилин з струмом 20 ампер. Зараз буду заряджати акумулятор таким тестером акумуляторів EBC A20. Використовую 4-провідну систему для напруги. Ці менші крокодили і для струму більше. Виставляю струм заряду 20 ампер, 3,65 вольт і струм відключення 1 ампер. Тестую в такому одиночному варіанті. Зараз заряд, потім розряд, не автоматичний, циклічний тест. Я взагалі, в принципі, з цієї програмки ще не працював, зараз спробую в такому одиночному тесті.
Заряджу, подивимо, скільки він візьме заряду цей акумулятор. Виставив зарядний струм 20 ампер, думаю, так він 20 ампер буде заряджати. Цей тестер лише на 5 ампер струм заряду і 20 у нього розряд, тому заряджається лише струмом 5 ампер. Червоним кольором бачимо, то струм малює, ну типу він однаковий, а синім кольором графік напруги, він потроху буде збільшуватись і подивимося, як він буде виглядати в кінці заряду. Фактичний зарядний струм, якщо кліщами заміряти, близько 5 ампер. Заряд завершився, комірка взяла 105,4 ампера. Трошки менше, ніж електронне навантаження показало ємності. Ну, цілком вірогідно, що на розряд покаже меншу ємність, ніж 105,4. Буде трошки менше, може 104 ампер-години, ну, побачимо. Загалом банки віддають свою номінальну ємність, більше номінала на 4%. Ніяких проблем. Банка відстоялася трохи, десь годину, і зараз запущу на розряд струмом 20 ампер, уже цим електронним навантаженням. Якщо дивитися, скільки ампер-годин акумулятор взяв при різній напрузі, то бачимо, при 3,2 вольтах лише 5 ампер-годин акумулятор взяв. І, типу, там, чи 3,22, чи 3,25, складно зрозуміти, який рівень заряду. А от при 3,3 вже взагалі починається рівна пряма від 23 ампер-годин до, скажімо, до 55. Напруга майже однакова, 3,33, 3,32. Тому по напрузі дуже складно зрозуміти, яка ємність. Ну не то, що складно, неможливо на цьому діапазоні. Якщо дивитися далі, от більше 60 ампер-годин, то напруга тут уже трошки піднімається, але все одно, чи 3,36, чи 3,37, ємність просто колосально відрізняється. 60 ампер чи 80. Ну як тут по напрузі можна зрозуміти? Ніяк. Абсолютно. Акумулятори прийшли з рівнем заряду близько 30 ампер-годин, 35. Типу 75 ампер-годин я їх зарядив. В них була напруга 3,20 чимось, здається, десь в цьому діапазоні, в нижньому. Так, запускаю розряд, струм 20 ампер до 2,5 вольт. Час розряду не обмежую. Бачимо, ємність почав рахувати, 47 мА і так далі. Напруга знижується, струм стабільний, 20 ампер. Фактичний струм по кліщах близько 20 ампер. Завершився тест, друга комірка видала 105,8, зараз на комп'ютері покажу. 105,85. Типу, дуже схоже до DL24. DL24 видавала там 106 і 15, здається. Ну, різниця в 0,3 ампер-години. Можна вважати, що DL24 досить точно оприділила ємність. Ніяких проблем немає. Ну, хоча б кліщами треба перевіряти, що струм відповідає, бо DL24 можна калібрувати. Я її не калібрував, а то заводські калібрування, але перевіряв, що, в принципі, вона більш-менш правильно відображала. Напруга вже підросла трохи, 2,8 вольт, розряд був до 2,5 вольт. Значить, цю комірку зараз заряджу, поставлю на заряд окремим зарядним пристроєм і почну розряджати ще 3 банки струмом 20 ампер. Зараз буду тестувати 13-й акумулятор, підзарядив його трохи, я вже його заряджав і поставив до заряди до 3,65 вольт. Хочу зараз показати по ємності. Значить, поставив його під до зарядить. Бо я не заряджав його до 3,65, а там майже. І цікаво, значить, він взяв 1 ампер-годину, і хочу показати, як струм різко знижується. Типу, струм був 5 ампер постійний, і потім різко йде на спад, коли напруга піднялась до 3,65. І от з цього моменту, коли струм був 5 ампер, в цьому він взяв 0,96, 0,95 ампер, 0,95 ампер-години, і виходить, що до кінця ще добрав, виходить, що взяв 44 мА-години плюс 50, ну близько 100 мА-годин, 0,1 ампер-години він взяв ще з того часу. Бо в даташитах, в принципі, вказано, що
Заряд завершується, коли струм падає до 0,05C. Типу, коли до 5 ампер струм впав під час заряду, то вважається завершеним заряд. Але навіть якщо ми до 1 ампера заряджаємо, коли 1 ампер струм, то це майже те саме. Ми не можемо добрати там якоїсь додаткової ємності, щоб там витягнути акумулятор. Ну, лише 100 мАч, 0,1 ампер година різниці і все. 13-та комірка тест завершився 105,6 ампер-години. Ось так виглядає графік розряду. 105,6 ампер-години. Напруга вже трохи відросла, 2,8 вольт майже. В принципі, комірка віддала таку саму ємність, як і минула. 16-та комірка тест завершився 105,3 ампер-години. Ось так виглядає графік, все аналогічно, ємність трошки менша, але більше номіналу, 5%, все добре. 21-ша банка, тест завершився, майже 105 ампер-годин віддала вона. Ось так виглядає графік розряду, 104,94 ампер-години віддала комірка. Загалом трошки менше, ніж три попередні, на 1 ампер-годину майже. Але в цілому не критично. Плюс-мінус із 27 штук все одно розбіжність буде якась там пів ампер година, 1 ампер година. Вони не можуть бути ідеальні. Ідеальні будуть, якщо у вас буде 100 чи 200 штук, і ви там їх підберете прямо всі однакової ємності, але все одно вони з часом розбіжуться. Ну, не буде ідеальної ємності все одно. Головне, щоб не було великої розбіжності між банками там в 5%, наприклад, то вже може бути критично. Що загалом можу сказати стосовно цих акумуляторів? Немає ніяких претензій. Ємність видають, зовнішній вид гарний, дати виробництва також, все добре. Ніяких претензій. Порадував той момент, що електронне навантаження Dell 24 від Atorch видало такі само значення по ємності, ну там розбіжність була невеликою. Тому загалом для домашнього використання цілком достатньо такого електронного навантаження типу Atorch Dell 24 чи якогось схожого. Але такий пристрій дозволяє спростити тестування, проводити його в автоматичному режимі і малювати графік і так далі. Тому кожен вибирає сам, що йому більш підходить. Загалом все. Дякую за перегляд і всім гарного дня!